5-6 вікон на першому та третьому поверхах Ужгородської школи номер 5 вночі невідомі обстріляли із пневматичної зброї. Пошкодження зовнішньої частини склопакетів виявив нічний сторож навчального закладу. Під час обстеження території знайшли пакунок від куль та пляшки від алкогольних напоїв. Знайшли навіть на подвір'ї коробочки від пневматичних пуль і розбиті пляшки з алкогольними напоями. На жаль, ми не можемо забезпечити по периметру охорону школи. Було дуже добре, десь близько року тому була така цілодобова охорона, і в такому випадку подібне не могло статися. Зараз у нас є тільки нічний сторож, який, звичайно, не може забезпечити недоторканність нашого майна. Хотів би замітити, що дітей в цей час не знаходилося в школі, так що небезпеки якоїсь для життя дітей чи працівників не було. От тільки нанесено шкоду матеріальну. Звичайно, з таким треба боротися і знайти винних і належним чином покарати. Оперативно на виклик до школи прибули правоохоронці, які зібрали усі речові докази. Наразі триває кваліфікація зазначеного правопорушення. За викликом виїхала слідчо-оперативна група, яка встановила, що на вікнах дійсно є наявні ушкодження. Вони є незначними, характерними для відстрілу з пневмату. Наразі проводиться перевірка за даним фактом. Правоохоронці визначаються з правовою кваліфікацією. Буде там дрібне хуліганство за Кодексом України про адмінправопорушення, а чи буде кримінальна справа за, власне, 296-ю, тобто хуліганство з застосуванням зброї. Це встановлюється зараз, визначається ще з правової кваліфікації. Постраждалих немає. Деталі та суми нанесеного матеріального збитку встановлюються. Школа працює у звичному режимі.